зробити чудо. Дай нам перемогу і дай мир. Перемогу над дияволом, над злом. Познами Бог, і ми переможемо. Познами Бог і правда. Війна не на території Росії, на території нашої землі. Я знаю, що ви також тут, на цій землі, страждаєте за своїх близьких і рідних. Тож будемо молитися разом з вами за те, щоб ми знову могли вільно, спокійно жити в нашій любимій землі України. Здравствуйте, друзья! Я нахожусь рядом с базиликой Святого Николая в городе Бари. Сегодня праздник Иммакулата. Это 8 декабря. Мене Бож по Божому благословенню мене за руку вивів і привів ще бути на цій землі. Тому кожен раз, коли я буваю тут, я безмірно вдячний Богу Святому Миколаю, який дав можливість ще тут бути з вами, молитися перед його мощами. Насадила його правиця твоя.